Ось такі книжкові стенди можна побачити на кожному з поверхів обласної бібліотеки. Усі ці твори так чи інакше пов'язані з Рівненщиною, написані та надруковані місцевими авторами та видавництвами. Влаштувати акцію під назвою «Книжковий ярмарок», а водночас дістати усі ці книги з фондів бібліотекарі вирішили на честь Дня працівника видавництва, поліграфії та книгорозповсюдження. У рамках заходу відбулося майже 10 тематичних виставок. Тут і роботи молодих авторів, і праці видатних науковців та митців Рівненщини, а також матеріали, присвячені Пересопницькому Євангелію. Бібліотекарі кажуть, нині у книговидавництві краю спостерігається позитивна тенденція. Так, торік книг в області було видано на півсотні більше, ніж позаторік. На цьому великому показі ми подаємо продукцію останніх 3 років. Якщо подивитись по статистиці, то кожного року на теренах Рівненщини видається приблизно до 400 назв. Втім, назви – це одне, а тиражі – зовсім інше, говорить письменник та керівник одного з видавництв Євген Шморгун. Видати книгу достойним накладом нині здатні одиниці. Коли я бачу, автор виходить тиражем, солідний автор, виходить тиражем 100 примірників, я не знаю, як, що мені хочеться потилицю почухати від оцього. Цьогоріч на книговидавництво в обласному бюджеті передбачено 170 тисяч гривень, а це на 20 тисяч більше, ніж торік, говорять чиновники. Виділено кошти на видання творів Романа Демчука, казки дідуся Романа і Тамари Бацмай про фігури. Це 2 дитячі книги, також 2 книги. Присвячені 450-річчю Пересопницького Євангелія, оскільки цього року святкуємо 360-річчя битви під Берестечком, було прийнято рішення одноголосно підтримати видання роману Курінного «Вогонь і попіл». Загалом фахівці нині відзначають в українців зниження інтересу до книги. Опитані ж нами рівняни до цього додають, часто автори просто не цікаві. Є рифмопльоти. А є люди, які справді достойно пишуть. І таких людей, звісно, дуже хотілося, щоб люди читали. Я мало цікавлюсь цим. Думаю, рівненські письменники хороші і добре пишуть. Ну, то вже від мене залежить, що я не хочу писати, читати. Роман Свирида, Богдан Рябунець, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».